Всім привіт-привіт! З вами знову я. І мені здається, чогось не вистачає. Окей, що я хочу сказати, що сьогодні в мене 31 грудня. Це відео дуже спонтанне, я його не планувала саме сьогодні. І воно вийде десь в січні. Сьогодні ми з вами зробимо 3 макіяжі, я вам розкажу, що сталося за цей рік. І також я покажу вам свою улюблену косметику, яка в мене привіднилась, затрималась надовго. Да. Who would you kiss? Mary or Kim? В принципі, до цього відео не дуже підходять макіяжі, які я збираюсь зробити, але кого це хвилює, я буду зробити так, як мені подобається. Мені не подобається начало, я це вирішу. 2023 рік. Господи, допоможу. Січень, місяць січень. Я собі нічого не підозрюю, нормально спілкуюсь зі своїми друзями, і там якась любовна лінія зав'язується, все дуже серйозно. Да. Ось. Ну і в результаті в січні ми ж перестали спілкуватись. Лютий мені був дуже важкий місяць, тому що я ні з ким не спілкувалась, я ходила одна, така вся, знаєте, Wednesday. Да, я подивилася на Wednesday. Перший місяць весни я ще трішки прострадала, другий місяць весни я почала спілкуватись з однією дівчинкою, Саша, привіт. Ось, і, до речі, Аліні теж. Да, Аліна теж почала спілкуватися саме тоді, плюс-мінус. Ось, і я познайомилась з хлопчиком, який мені дуже сподобався. На канікулах, боулінг, романтична історія. Я така, мені треба він. А він мені не треба. От взагалі не треба. Я за ним 2 тижні бігла. Його, до речі, я ж не могла. Чому я бігла? Тому що я не могла його знайти по школі. Я бігла по всім. Просто по всій школі шукала його розклад. Я знайшла його розклад. Що ви думаєте, в нас на стіні висить розклад різних класів? Тобто, це була взагалі не проблема. Ось, я це заставляла подругу свою ходити мимо його кабінету, щоб подивитись, чи є він там. Розумієте? Все дуже складно. Ось, в результаті, як виявилось, коли я вже трішки подостила, така вся, виявилось, що він перейшов в іншу школу і переїхав з Києва. Я така думаю, лаханулась. Ну да. Ось. Значить, другий місяць я ж зняла якісь там фільми і зрозуміла, що конкурс близиться. Якийсь там конкурс. І треба знімати, я думаю. А мені треба актор. Бо в мене сценарій є. До речі, я стала фіналісткою, але не виграла. Боже, як я тоді плакала. Ось. Але це вже потім. Це вже літо. Значить, і я почала шукати актора. Я так думаю, де можна шукати актора? Де Вінчик? Бо всі інші тупо відмовлялись. Всі. Я не знала, що Да Вінчик — це російський бот, скажімо так. Ось, тепер я знаю, і тепер я знаю інші українські боти для знайомств. Але мені воно не треба, тому що я потім розкажу чому. Я почала шукати собі якогось там хлопчика. На ID, мінерал, віл якийсь. Я не знаю, що це значить. Але це прикольна пудра, яку мені подарувала мама. Мене почали одразу лайкати. Мене такого в житті ніколи не було, що мене почали масштабно лайкати. Я думала, там щось реально сніг завтра піде. Ну чесно, а це, перепрошую, це весна. Я думала, все, кінець світу, чому мене так сильно лайкають? Бо мене так ніколи ніхто не лайкав. Але я перше написала, навіть з кимось почала спілкуватись. І тут з'являється моя жизнь, Андрій. Не то, що мій хлопець, а просто. І в той же день я познайомилась з 2 хлопцями. З Андреєм і з Андреєм. Я цим не пишаюсь, але так вийшло, що я ні на що не розраховувала. В мене була ціль зняти фільм. І з першим Андрієм я хотіла тільки зняти фільм. А з другим я думала, може щось складеться, але взагалі на що не нараховувала. Просто друг. Да-да. А тепер самі догадуйтесь, хто з них який. Да. І тут я розумію, що, треба зустрітись з 2 Андреями, тому що мене вже 2 запрошують якби на побачення. Ось такий колір візьму. Це, до речі, палетка. Вона мені не подобається, але я хочу повністю всі кольори з неї вицерпати. Для того, щоб викинути. І почати повністю перейти на ось цю палетку, яку мені подарувала моя Аліна. Дякую. Пішла в суботу на одним, з одним до побачення.
я вже запуталась, хто з них перший, хто це з них другий був, але мені не сподобалось. Він мені не, ну, типу, знаєте, дівчата, те відчуття, коли він просто друг. Пробач, Андрій, пробач, чесно, ну, правда, просто друг. Ще виявилось, до речі, що він мене обманув з возрастом, йому було 13 років. Ось, але, боже, так грав на піаніно. І у неділю я йду на побачення з другим Андрієм. Це все весна, ребят, весна. Ось, ну, і я зрозуміла, що класний. Ой, він мені дав відчуття такої, знаєте, безпеки, якогось такого затишку. Він мені сказав, що в тебе такі класні рум'яна. Такі класні парфюми. До цього мені ніхто так не казав. До цього я так і не пшикала з ними. О, мама, це такий мужчина, це просто... Ну, якби, я хотіла б з ним зустрічатись. Якщо він сказав би, ні, я з тобою не хочу спілкуватись, або просто пропав, я така... Окей. 21 травня я вступила у відносини з цим Андрієм. Сходила влітку на курси по акторському майстерству, на відкриття себе. Да, така я почала розвиватись. Під кінець літа мене, звісно, почало тіпати. Відносини трішки все складно почало бути. Ой, він мене не розуміє, я його не розумію, і ми не розуміємо один одного. Ось, і я така вже думаю, блін, ну ладно. У вересні ситуація почала накалятися. Я думаю, ну ладно. І настає мій неулюблений жовтень, але не самий складний місяць в моєму житті, тому що були і поскладніші. Коротше, у відносинах починається повна Ну, почали дуже сильно сваритись. Дуже сильно прям все накалялось. Я думала, що мене не люблять, що я нікому не потрібна, мені не приділяють уваги, тому що хтось з'явився. І це все так накалялось все трішечки і трішечки, начебто ось-ось щось лопне. Знаєте, що зі мною нікого не було поряд, тому що ну, з друзями я не дуже сильно тоді чомусь, ну, типу, літо було, і я перестала майже з усіма спілкуватись. Мені було дуже фігово, я не могла написати своєму хлопцю, тому що він почне на мене кричати. Ну, не прям кричати, але, коротше, не їжджати, йому теж було важко. І, ну, я все це собі тримала, я дуже сильно плакала. Один день прекрасний, я тупо розумію, що я не витримую. Мене тоді прям все розбило, добило. Я кажу своїй подрузі, що три варіанти. Побачимось, на цій зустрічі я зрозумію. І якщо я зрозумію, що я хочу це продовжити і мені потрібні ці відносини, я в них залишаюсь. Другий варіант – це я розумію, що мені ці відносини не потрібні, і я кажу, ми розлучаємось. І третій варіант – це я розумію, що в принципі можна продовжувати, але я заб'ю на повністю все і буду просто жити. Просто, знаєте, завдяки, задля якихось там моментів. І все. Тобто не за час відносин, а просто за якісь там пару хвилин у відносинах. В результаті, після зустрічі з ним, я вийшла для себе, що я буду сягнути ці відносини. І кожен раз, коли, блін, удочка зривалась, він все налагоджував. У мене досі є образи, в мене досі є багато сумнівів, багато слів, які я запам'ятала і пам'ятаю на цей день, тому що я їх не забуду, і ці образи я не, ну, змогла на цей день пережити. Сподіваюсь, в 24-му році я зможу відпустити це. Так, ну, я обрала, щоб на Мері був такий ніжний макіяж. І я думаю, треба якусь теж таку ніжну, гарну сукню. В мене така є. Зараз покажу. Фух, з весілля. Пара, яка одружена для мене, асоціюється якась така стабільність. Хоча це не так, я така наївна. Листопад для мене був теж складним місяцем. Не настільки складним емоційним, але я вже стільки сльоз я провела, стільки людей матюкала. Хоча я не матюкаюсь, ну, типу, розумієте, да? Натя. Ми ж готуємо завжди з класом новорічні вистави для батьків. Ось, і я сценарист. Да. Ще декілька людей, і це була така повна ж. Звичайно, в класі всі все засирають,
ну як же без цього? Типу, ніхто не оцінює, який ти молодець, що ти працював, хоча за це тобі ніхто не платить, це по твоєму бажанню, по тому, що тебе просили, і ти такий, ну чому б і ні, я ж вмію щось писати, в мене є вільний час. Це ніхто не цінить, всі настільки плівать. Мені сказали дякую за таку роботу дві людини. Грудень це теж було трішечки складновато. В грудні я тільки відновилась після цього всього стресу. Типу під час стресу я працювала, я не закрилась в кімнаті. Ні, начебто в грудні, можливо це було в жовтні, я точно не пам'ятаю, але я видалила переписки з людьми, які мені були дуже цінні. Да, прочитала ці скріншоти, все повидаляла, прям ну сіла в волі свого хлопця заставила все повидаляти. Я йому довіряю, я вірю, що він все повидаляв, всі свої скріншоти. Тому що, якщо, ну, блін, коли я тримала це от минуле згадки про Кирила, про інших людей в моєму житті і жила цими, знаєте, якимись там спогадами, один раз рік відкритими картинками, це дуже складно і ти не йдеш далі. Фух, я відзняла. Молодець. В цей раз я візьму палетку Нептун, не раджу. Якщо вам потрібні яскраві кольори, то раджу, але вони дуже сильно осипаються. З мене не вийшло ровно трішки, не? Висновок, це був не прям складний рік, але можна було б і краще. Тож, продукти, які мені дуже сильно подобаються, і я буду їх купувати знову і знову. По-перше, це мені дуже подобається такий консилер від PL Patricia Ledo. Начебто правильно читаю, можливо ні. Пудра. Я вже її показувала. Також мені подобається рум'яна від Kiko Milan. Це 10-й відтінок. Мені сказали, що це саме тоді популярний. І він мені підійшов. На цей час мені із палеток подобається Лорена. Вона така нюдова. Тут є, в принципі, всі кольори, які мені потрібні. Олівець для брів у мене вже, мабуть, рік від Maybelline. Також, до речі, для очей тіні, як я вже їх показувала вам. Ось такі, ось така палетка. Я вже користувалась. Також для очей, до речі, мені дуже подобається ось такий олівець. Купувала його роки 3 назад і мені досі користуюся. Більш всього я можу вам розказати про для губ продукти. Це такий блиск для губ від Ламен. Я не знаю, як правильно читається. Також мені дуже подобається помада від MAC. І олівець для губ від Glambi. Це ось така L'Oréal Paris. Для губ мені її подарували на Новий рік, і вона мені дуже сильно прижилась. Вона помада від Kiko Milan, мені її подарували на день народження. Боже, офігенний відтінок. Помада сама офігенна, і в ній все офігенно. Ось, і, до речі, на Новий рік мені подарували помаду від MAC. Пахне просто обалденно. Я вже користувалася її сьогодні 2 рази, мені дуже подобається. Я купила собі помаду рік тому, LCF, CLSF, по знижці. Так от, я її купила тільки за цього блиску. В результаті жодного разу їм не користувалась, тому що він мені не потрібен. І ще плюс з кольором, не, трішки не вгадала. Але Maybelline, такий от, цей для брів, гель для очей, ще Glambi. Білий олівець. Тож, дякую за перегляд. Дякую, що подивились моє відео до кінця. І якщо потрібно таких відео більше, якихось розмовних, або, наприклад, там, де я показую якусь косметику, можливо, ці продукти, які мені не сподобались, можу показати, розказати. Ось, це ж саме якісь засоби для догляду за волоссям, якісь історії життя. Все пишіть в коментарі, я все прочитаю. Прийму до уваги і зніму таке відео, яке ви мене просите. Всім дякую за перегляд. Всім пока!